десь в період з 5 по 10, можливо, що ми будемо спостерігати трішки сонячних днів і температура знову підніметься до 30-32 градусів. А решту, на нашу думку, часу в липень, початок серпня буде все рівно залишатися досить такі помірні температури, 26-28 градусів вночі, може бути навіть прохолодно до 5-10 градусів, буде температура опускатися. На жаль, літа такого яркого літа у нас поки що не виходить, поки що, можливо, серпень буде трішки кращим.